Вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ». «Київлайв» продовжує свій ефір, і наступна тема така. Цигарки можуть вчергове подорожчати. Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді графік збільшення акцизу на тютюнові вироби. З одного боку, це непоганий спосіб заробити додаткову копійку у бюджет. З іншого, відбиває бажання курців купувати сигарети. Принаймні, так кажуть експерти. Натомість громадські активісти кажуть, що є ще більш дієві способи боротьби із тютюнопалінням. Зокрема, заборона викладки цигарок на вітрини. Це не дозволяє дітям та молоді починати курити. Тож активісти вимагають ще включити до голосування відповідний законопроект. Ми другі у Європі за кількістю інсультів і інфарктів після Росії. Маємо надзвичайно високу кількість захворювань на рак легень та інші форми раку. Можливо, і через тютюнопаління. Докладніше ми про це поговоримо із нашими гостями. Це Костянтин Красовський, завідувач сектором контролю над тютюном Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я України, і Лілія Олефір, виконавчий директор громадської організації «Життя». Також я прошу наших глядачів долучатися до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці. Нам цікаво, чи кинете ви курити, коли сигарети подорожчають. Так, ставте лайк, ні, дизлайк. Ну і залишайте свої коментарі та пропозиції, ми їх обговоримо із гостями нашої студії прямо тут, трохи пізніше. Та телефонуйте до нашої студії. Наша журналістка Вікторія Марченко також підготує певний матеріал, ми його подивимося трошечки пізніше. Ну, а ми переходимо відповідно до нашої бесіди. Отже, подорожчання, наскільки я розумію, має бути каскадним, його ще мають проголосувати, і наступного року це може бути 7 гривень, а з часом до там 15-20 якогось року і до 20 гривень. Тобто, ідея така, щоб цигарки стали коштувати так, як у більшості європейських країн. Тут у Туреччині там пачка коштує десь 114-115 гривень на наші гроші, можливо, і більше вже. Що це дає насправді? Наскільки це ефективно? Це насправді найбільш ефективне з точки зору як зменшення поширеності тютюнокуріння. Бо зараз ось пропонують, щоб підвищили майже в 5 разів до 2025 року. Але насправді в Україні з 2008 року ставка акцизу підвищилась в 24 рази. В 2008 було пів гривні акциз на пачку, зараз 12 гривень акциз на пачку. Ці гроші йдуть куди? Ці гроші йдуть в державний бюджет. Значить, і якщо державний бюджет 2007 року отримав 2,5 мільярда гривень, то в 2016-му більше 33 мільярдів гривень. Тобто всі витрати, які має внести держава на армію, на вчителів, на медицину, там є частка оцих грошей, які люди, які курять, внесли самі, значить, купивши сигарети. При тому, що за останніми опитуваннями щоденно курить десь 20% дорослих людей. А яка частина від вартості сигарет – це акциз? Зараз приблизно десь 60%, але це залежить від цінової політики тютюнових компаній. Бо за минулі роки дуже швидко зменшився ринок сигарет в Україні, і тютюнові компанії ось боялися, що ось якщо ось після ось підвищення акцизів, а в 16-17 на 40%, що вони зовсім втратять споживача. Тому в 16-му році вони проводили так звані цінові війни, вони за деякі марки сигарет податки було більше 100% пачку. Тобто вони свідомо виступали збиткові, щоб трішечки вони збільшили поширеність куріння, бо реально подешевшили сигарети. Але в результаті, за фінансовими звітами 4 тютюнових компаній, які працюють на Україні, разом вони мали збитки більше 5 мільярдів гривень. Тобто дуже дорого вони втратили. Тобто вони втрачають або гроші, або курців. Так. Тобто але мають ми ж то хочемо, щоб вони втрачали курців, правильно? Да. Тому так. Треба це далі продовжити. Тому, значить, в 16-му році вони награлися, і зараз коли акциз був підвищений, значить, десь там мало на 4 гривні підвищити ціна, вже набагато марок сигарет на 5 і більше гривень піднялись. Тобто вони зараз більш швидкими темпами підвищують ціни. Ми ось бачили нещодавно, не буду рекламувати окремі марки, я бачив, що на деякі марки вже протягом вересня ще на гривню підняли вони ціни. А вони мають право піднімати ціни без узгодження з державою? Більш того, сигарети в Україні є дуже дивним товаром. Це єдиний товар, на яким виробникам дозволено встановлювати максимальний роздрібний ціни. Тобто хліб можна продавати за будь-якою ціною, а ось якщо на пачці сигарет там внизу написана максимальна роздрібна ціна, ну плюс ще є то у нас такий званий роздрібний акциз, тобто якщо хтось в кіоску буде продавати сигарети дорожче, ніж ця ціна,
то продавця можуть штрафувати мінімум на 1000 гривень. Але сам виробник може піднімати оцю ціну? Більш того, двічі на місяць він може його змінювати в будь-який бік. Ага. Тому саме тому було влаштовано це. А прив'язка оця до акцизу? Ніякої прив'язки до акцизу не може встановити. Тобто акциз фіксований? Акциз фіксований, так, акциз Верховна Рада встановлює, воно, значить, ну там у нас трошки така складна система, але зараз на всі сигарети вартістю 25 гривень за пачку акциз у нас однаковий, приблизно 12 гривень за пачку. Угу. Значить, ну, є сигарети і дешевші. Значить, і врешті-решт, значить, досвід всіх інших країн показував, що чим більше акциз, тим менше люди курять. Хтось курить меншу кількість сигарет, хтось все-таки куди курити. Дуже багато молодих людей не починають курити через те, що сигарети занадто дорогі. А держава отримує гроші за рахунок тих, хто все ж таки, навіть після підвищення акцизів, продовжує курити. Пані Лілі. Так, це абсолютно правильно. І особливо варто наголошувати на тому, як уже зауважили, що це допомагає попередити початок куріння, тому що, звісно, позбутися нікотинової залежності може бути не так просто. Але коли йде мова про те, що у нас є можливість зробити так, щоб молодь не починали курити, тому, звісно, ми повинні працювати у тому напрямку, щоб ціни і, власне, акциз зростали регулярно. І Україна є підписантом рамкової конвенції ВООЗ з боротьби проти тютюну. Ще у 2006 році ми її ратифікували, і ми зобов'язані її виконувати. І відповідно до цієї конвенції акцизи на тютюн мають підвищуватися щороку із зарахуванням вище рівня інфляції. І також ми маємо прагнути до того, щоб сигарети були недоступними. Тобто це не є якимось соціальним товаром. Ціна на сигарети повинна бути висока. Ми жодним чином не можемо говорити про те, що ціни можуть бути низькими. Хоча раніше в армії цигарки так видавали, як пайку, правильно? Да, але 2001 року це було скасовано, тому що об'єктивно це знижує боєздатність армії. Наприклад, ось я нещодавно прочитав, спомену про В'єтнамську війну. А там в'єтнамські бойці казали, що американці бійці, вони завжди гарні, але в них є одна слабкість. Вони курять сигарети, і тому можемо дуже легко їх прослідкувати в джунглях. Угу. Ми підготували, як я і обіцяв, наша журналістка Вікторія Марченко провела бліц-опитування киян, що вони думають із приводу можливого здорожчання цигарок. Прошу до вашої уваги. Ну пусть піднімають, господі. Все ніяк не накушається з цим акцизом. Ну, я думаю, тот, кто курил, тот и будет курить. Понимаете, какая бы цена, конечно, не была. Но, в принципе, если мы боремся за здоровый образ жизни, то почему бы нет? У каждой людини є свій вибір. Кожна людина відповідає сама за себе, за своє здоров'я. Може, деякі люди менше почнуть курити. Мабуть, так. Щоб пригостити цигаркою, буде як ніби на пиво сходити. Це буде дорогим задоволенням. Та бросать курити треба, напевно. Я не знаю, ну а що робити? А я хочу, щоб вони коштували 200-300 гривень, щоб ніхто не міг палити. Якщо подіймають, що робити? Із-за ціни бросати курити не буду. Я вважаю, що взагалі треба відмовитися від сигарет, і курення – це зло, тому що люди повинні займатися спортом, вести здоровий образ життя, не материтися теж. Ще поки можна спостерігати, як люди виходять з тренажерного залу і закурюють цигарку. Така мода зберігається, можливо, як раніше це ми про армію щойно говорили, да? Ще й спортсменів, так званих спортсменів, тому що популяризується фітнес, але паралельно чомусь не йде відмова від цигарок. Розумієте, тут справа в тому, що якщо просто цю людину би побачила просто сигарету, ви б не звернули до неї увазі. Але якщо людина виходить з фітнес-залу і закурює, то тут ефект, як це може бути. От мені розповідало, що там ось Віталій Кличко, він якось там йшов з літака, і щось його журналісти спіймали, він курив. Але ж справа в тому, що він ховався. Тобто зараз курити не те, що не модно. Зараз політики, які іноді деякі там курять, вони ховаються, щоб ніколи ніхто їх не зазняв з сигаретою, бо це реально зменшує їх шанси на виборах. Це настільки ненормально, що, наприклад, ну ось це була передача з приводу туристичного бізнесу, з приводу готелів. Значить, я ось теж скористався безвізовим режимом, подорожував по Європі, значить, замовляв готелі, значить, ну, там, знаєте, жодної проблеми було знайти готелю, де б не курили. Просто, значить, перший же готель, який мені подобався, значить, там, значить, я дивився, курять чи не курять, то скрізь мене, значить, ось за час моїх подорожів єдина проблема, коли з вибором готелю, щоб був не курців, я мав в Белграді, там ось було кілька там. Ви шукали за яким, щоб не було зовсім курців, чи щоб дозволяли? Щоб зовсім, щоб нуль, щоб повністю no smoking готель. Тобто, ну, і реально, щоб
і я ж запах, я ж професіонал, я б запах би відчув би, якщо б в цьому номері курили би. Значить, ось я говорю, що єдине місто, де було ці проблеми, це був Белград. Тобто я знаходив квартиру, нібито гарне розташування, ціна, але там написано, що в квартирі можна курити. Я, звичайно, відмовляюся. І я врешті в Белграді знайшов квартиру, де абсолютно не курили. Також нормально, там, ну, може, трішечки дорожче було. Значить, це зовсім, це зараз в готелях це абсолютно ненормально курити. І навіть я пам'ятаю, в готелі ось в Вашингтоні, там була табличка. Якщо ви будете курити, з вас штраф $200 за додаткове прибирання номеру. Вони пояснюють. Абсолютно що... так, аргументовано. Да. Пані Лілю, ми на початку програми анонсували те, що активісти вимагають включити ще один законопроект, який дозволить заборонити викладку цигарок. Навіщо це? А викладка цигарок, це вже доведено, вона впливає, знову ж таки, на тих, хто не почав курити в першу чергу, або на тих, хто хоче кинути курити. І фактично, тих, хто не почав, вона мотивує, вона викликає цікавість. Зокрема, ми маємо дані про те, що ризик почати курити серед дітей і підлітків, він зростає. А ті, хто... в Європі на заправках я бачив цигарки лежать, тобто це як не обов'язково. Як в яких країнах? Тобто ну, є європейські країни, та, які заборонили цю викладку. І знову ж таки, відповідно до рекомендацій Рамкової конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я, викладку потрібно заборонити. Це прогресивна практика, якщо ми візьмемо Велику Британію. Зараз викладка там заборонена і дуже позитивні результати ми маємо щодо зменшення поширеності дитячого куріння. І ось цей законопроект, він вже готовий до розгляду у першому читанні, законопроект номер 4032. Але пійдуть чиновники на включення нових обмежень? Ось уже ми зазначали, що насправді суспільна думка і ось те, як політики реагують, насправді тема контролю над тютюном, боротьби з тютюном, вона вже досить розкручена і всі прекрасно розуміють, що куріння не тільки вбиває тебе, воно шкодить твоїм рідним, друзям, не дає можливості розвиватися, навчатися, подорожувати. Тобто все зовсім протилежно до того, як показують на ось цих картинках і викладках, які ось майорять яскравими вогнями по місту Києву і в інших містах. А рекламу, в принципі, на телебаченні заборонили? Реклама у нас заборонена. На радіо так, теж не рекламують, так, тільки бігборди теж дозволяються. І то не пряма, ні, так? Ні, бігборди теж 2009 року заборонені, бігборди. Угу. Єдине, що залишилося, ось єдиний оце ось цей в місцях продажу. Так, в місцях продажу. І фактично ця викладка, вона є надзвичайно агресивною. Якщо ви звернете увагу, це елемент промоушену різноманітних брендів, це елемент впливу на свідомість курців і не курців. І... А як сильно змінилися дані з моменту, як заборонили рекламу на бікбордах, наприклад, і телебаченні? Дивіться, значить, воно ж поступово йшло. Значить, і, наприклад, коли з вересні 2012 року заборонили майже всі види реклами, тільки там в місцях продажі залишились, але потім в жовтні ввели попередження на пачках, в грудні заборонили куріння там в ресторанах і інших місцях, і ми бачили, що в 2013 році суттєво зменшилась поширеність тютюнокуріння, особливо там в містах, де це було. Тобто воно реально впливає, причому, знову ж таки, ми бачимо, що у нас зменшення поширеності тютюнокуріння відбувається переважно серед тих, кому менше 30 років. Ага. Тобто, хто нещодавно почав, у нього ще немає сильної залежності. Значить. Тому ці заходи, вони більше впливають на молоде покоління. Тому треба все ж таки розвивати інші форми, такі як допомога в припиненні куріння. Це, звичайно, це для будь-якого віку, але більше для людей старого віку, які вже, ну, значить, мають сильну залежність і проблеми. При тому, що ми теж маємо купу прикладів, люди, які курили 30 і більше років, якщо ставалося досить серйозно в житті здоров'ям, кидали курити. І немає жодних проблем. У нас є телефонний дзвіночок, тому добрий вечір. Називайтеся і ставте своє запитання, будь ласка. Немає жодних проблем. У нас є телефонний дзвіночок, тому добрий вечір. Називайтеся і ставте своє запитання. Добрий вечір. Володимир, місто Київ. У мене питання до шановних гостей. А спочатку я б хотів би таку ситуацію пояснити. Є закон України про заборону паління в громадських місцях, але, на жаль, він не виконується як самими громадянами України, так і поліція не працює над цим питанням. От дивіться, в Дарницькому районі є торговий центр «Паралель». Туди заходять і чоловіки, і жінки, мами з дітками і так далі. А що робиться при вході у торговий центр «Паралель»? Давайте тільки не рекламувати торговий центр. Працівники самого торгового центру, охорона, виходять на крильцо і палять цигарки. Попробуйте зробити зауваження,
що так і так, от поруч це ж діти і так, де можна палити, станьте в стороні, повинно бути відведене місце для паління, вас ніхто не послухає, з невагою будуть до вас ставитися, як на курячого в такому плані. Якщо краще всього, що як поліція буде приймати міри, і от шановний ведучий сказав, 200 гривень, вибачте, 200 доларів от, за границею штраф, так і тут в Україні повинен бути штраф. Повинно тільки бути методом штрафів, тоді буде порядок. Дякую. Я, правда, не казав про штраф за кордоном, але то неважливо. Чи діє такий метод? Будь ласка. Так, додзвонювач абсолютно має рацію. Штрафи за куріння в громадських місцях потрібно підвищувати, бо наразі штраф – це 51 гривня. І але його нікому не виписують, насправді. А виписують. Є дані, що виписують, однозначно недостатньо. Поліція поки що не реагує на тому рівні, як нам би хотілося, але з іншого боку штраф 51 гривню. Це дуже, мабуть, рідкісні випадки, коли виписують. І тому в тому законопроєкті, який Юсвілія згадувала про 4030А, серед іншого, щоб це, по-перше, це підвищується розмір штрафу, він робиться більш уніфікованим. І головна проблема, що чинне законодавство дозволяє скласти протокол і винести попередження. Я дивився дані статистики МВС, де людей, які склали протокол за куріння в місцях, де заборонено, штрафи сплатили лише 12% тих, до кого склали протоколи. Тобто інші, напевно, теж сплатили деяку суму, але не в державну казну. Тому пропонується забрати таку міру покарання, як попередження. Якщо склали протокол, має бути штраф. Який там, він не може бути дуже великий, бо інакше ми знову ж будемо провокувати хабар. Але такий, щоб він був відчутний, щоб людина сплатила і більше не курила. І знову ж таки, треба уважно вивчати законодавство. Люди кажуть, що заборонено курити в громадських місцях. Що таке громадське місце? Ну, ми ж всі знаємо, що таке громадське місце. Ну, проїжджа частина – це не громадське місце. У нас є да, тобто нюанс. Зараз, якщо з торгового центру охорони чи хтось вийшов на 1 міліметр, то все, він може курити, заборонено в приміщенні. Значить, у нас. Тобто там можуть бути там деякі в окремих випадках. Територія торгового центру – це теж не громадське місце. Це територія торгового центру. Да, тобто територія заборонена курити на території учбових закладів, лікарень. Там, да, там на території заборонено. На, в інших таких місцях, як торговий центр, всередині в приміщенні, да, заборонено. Якщо це територія, але не приміщення, це не заборонено. Тобто просто треба уважно читати наше законодавство. Я бачив курилку біля одного торгово-офісного центру. Вона скляна, вона на вулиці. Власне, там немає жодної автобусної зупинки саме в цьому місті, хоча перехожі є. Але з іншого боку, в самому офісному центрі заборонено курити. Тобто вся будівля відмовилася. Це вже великий плюс. Да. Тобто, звичайно, це таке є. Значить, ну, я також, так як там в аеропортах. Ну, да, тому що ж ми ж все ж таки розуміємо, що іноді, коли там курці, якщо вони будуть зовсім ховатися через небезпека пожежі, наприклад, ну, в Швеції відділі в лікарні, там така скляна будочка на вулиці, там, значить, від дощу прикриває, значить, вони там можуть перекурити, викинути свою сигарету в урну, щоб не було пожежі. Я, чесно кажучи, в Європі теж не бачив, щоб штрафували курців в громадських місцях. Розумієте, тобто це ж... Ми не можемо цього і спостерігати, насправді, коли ми просто подорожуємо за кордон. Але ну, чому? Багато людей подорожують з цигарками, значить, за кордон. Знаєте, як я ще коли 2000 року був в Чикаго, десь на третій день, що мене вразило, ну я ж професіонал, я знаю всі законодавства. Я знаю, що в Америці не заборонено курити на вулицях. Але люди цього не роблять. Але не роблять. Так, тобто, ну, в Європі хтось п'яний йде, тобто ми ж знаємо, ну в усіх в офісах заборонено курити. Нібито мають бути скрізь біля кожного входу стояти якийсь натовп, якийсь курить. Нема нічого. Так, просто люди собі не дозволяють. Бо курити зараз, я кажу, ненормально. Просто зараз усі, значить, відмовляється від куріння, навіть є таке враження, що, значить, ну, на роботу тут знімати дискримінація, курців не приймати. Але роботодавець, якщо він приватний, він знає, якщо всі люди кинули курити, а хтось продовжує курити, то ми ж знаємо, що це, значить, у людей з психічними хворобами, ну, вищий рівень куріння. Може, він і гарний фахівець, але навіщо мені психічно хвору людину на роботі? Краще я візьму не курця. Тому ось зараз є просто ось таке. Тому зараз всі, хто можуть кинути курити, кидають. Серед американських лікарів курців всього 3%, тому що вони знають, що якщо лікар курить, то хто ж до нього прийде витрачати свої гроші? У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Ви в ефірі. Називайтеся, ставте своє запитання. Так. Я хотів би вам задати один вопрос. Скажіть, будь ласка, що, допустим, по поводу сигарет? Что на организм более влияет. Мы, может, не о чем, ну, не об этом говорим. Миллион машин, к примеру, которые ездят по городу Киеву, и выхлоп, или сигареты. Мы, может, не о том речь ведем, что важнее.
Зрозуміло. Загазованість на вулицях чи все ж таки куріння? Я знаю із того, що в медичній практиці згадується, що легені, задня стінка легенів курця і задня стінка легенів міського жителя дуже схожі, тому що і там є багато пилу, газів і так далі. Але все ж таки, якщо куріння забороняють, то, мабуть, є ще щось? Звичайно. Тобто, розумієте, тобто, тут якщо є одна шкода, додавати іншу шкоду. Наприклад, ну, є там дослідження з приводу здоров'я шахтарів. Тобто, там також набагато більше, ніж на вулиці, там газів, всього іншого. І ті, хто курить, їх набагато гірший стан здоров'я. Тому що, коли фактори поєднуються, то їх дія не просто складається, вона може помножуватись. Тому, якщо, значить, звичайно, треба боротися за те, щоб у нас не було загазованості на вулицях, там переходити на електроавтомобілі і так далі. Але якщо при цьому, значить, але ж автомобілі, ну, вибачте, ми вимушені тут ходити, значить, якось. Куріння ж, це ж вибір такий, ну, власний, значить, в нас, якщо там не подобаються високі акцизи, ну, куди курити, значить, ось ми з Лілією ні копійки акцизів тютюнових не платимо, чудово почуваємо. Вчора був день без автомобілів, Лілію. Що шкідливіше, куріння чи автомобілі? З кожною проблемою можна боротися по-різному. Зараз можна пропагуються купівлі автокарів, і взагалі всі кажуть, що це майбутнє. Ми не можемо, звісно, одночасно займатися усіма проблемами. Наша ціль – це якраз попередити 85 тисяч передчасних смертей в Україні, між іншим, від куріння. Тому, якщо є можливість відмовитися від куріння і зробити внесок у своє майбутнє і прожити принаймні на 10, а то й більше років, чому цього не зробити? Ми, правда, не можемо говорити, що смерті від куріння, але смерті людей, які курили. Ні, очевидно, давайте, є дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка порівнювала різні фактори ризику. Так умовно, значить, я точних цих цифр не пам'ятаю, але кількість смертей серед забруднення довкілля десь 10% від смертей від куріння. Тобто вага факторів ризику, тобто да, алкоголь, він приблизно однаково з курінням. Я маю на увазі, що людина то вмирає не від куріння, а від наслідків, від хвороб, які виходять. Від хвороб, від хвороб, від курінь. Тому що багато курців думають, що я ж курю і не вмираю, значить можна ще цигарку. Да, і вмирають не від куріння, а від того, що відбувається з організмом внаслідок цього. І ми бачимо зараз за статистикою смертності захворювання, що коли в Україні стала зменшуватися поширеність куріння, то, наприклад, від там хронічних захворювань легенів, від астми, так в нас почала зменшувати захворюваність і смертність. Тобто це реально вже працює. От інсульти ви згадали. Кількість інсультів також зменшилась, коли в Україні стали менше курити. З онкологією теж схожа ситуація, оскільки ми точно знаємо, що тютюнокуріння, воно теж провокує значну частину онкології. І фактично, коли ми готові інвестувати значні кошти, допомагати нашим рідним і близьким, щоб вилікуватися від тої чи іншого онкологічного захворювання, і в той же час ми вважаємо, що не потрібно підвищувати акцизи на сигарети, це є фактичним ігноруванням потенційного шляху попередження онкологічних захворювань. Тому дуже наше опитування показало, що більшість людей або їм однаково, або не проти. Тому я думаю, що це не велика проблема. Мають все ж таки підвищити, поки що до цього підвищували. Я вам дуже дякую. Ми переходимо до нашої наступної рубрики. Це наш невеличкий огляд. Подивимося, що відбувається в Києві, Україні, світі. Піротехніки розміновують територію військових складів у селі Новояни-Соль під Маріуполем, де напередодні сталася пожежа. У місцевих жителів у результаті пожежі і детонації боєприпасів пошкоджені віконні блоки, покрівля і паркани. Постраждалих немає. Станом на ранок 23 вересня пожежу вдалося ліквідувати. Український оперний співак Валентин Детюк посів перше місце на конкурсі вокалістів у Литві. Переможець виступає в Національній опері в Києві, а також у Латвійській, як запрошений соліст. Засудженого в Росії українського режисера кримчанина Олега Сенцова знову перевозять. Його адвокат Дмитро Дінзе каже, що де перебуває Олег, йому невідомо. Олега Сенцова разом з Олександром Кольченком затримали представники російських спецслужб у Криму в травні 2014-го за звинуваченням в організації терактів на півострові. Скульптор із Луцька засадив соняхами та чорнобривцями узбіччя доріг до Києва і Львова. Ініціативу із соняшниками і чорнобривцями Василь Рижук назвав «Квітучий прапор України». Такий от огляд. Ну, а ми продовжуємо нашу програму, будемо підбивати підсумки. Все ж таки, як ви бачите, графік подорожчання цигарок і зменшення куріння в Україні? Чи є якісь прогнози, до якого року українці взагалі відмовляться від цигарет? Але я бачу таку тенденцію, що з'являються електронні цигарки. От про це трошечки, буквально по хвилинці.
ціни на сигарети будуть щороку підвищуватися. Верхньої межі немає. Зараз там в Ірландії, в Норвегії більше 10 євро коштує сигарета, Нова Зеландія збирається там 40 євро. І деякі країни вже поставили мету зробити країни вільними від тютюну. Там Фінляндія, Швеція, 30-40 рік. Ну, в Україні, не знаю, там 2050-му також можна поставити. Причому це технічно означає, що курити буде менше 5% людей. Значить, і тому я всім, хто ще курить, я раджу, не чекайте, коли ви будете витрачати купу грошей на ці сигарети, щоб там годувати тютюнові компанії, якщо так сказати, державний бюджет вам не дуже подобається, також можна його не годувати. Краще зберіжте ці гроші для себе і кидайте курити сьогодні. Якщо раніше не вийшло, ну спробуйте ще раз. Чи можна замінювати електронною цигаркою? Краще ні. Абсолютно не потрібно. Якщо є можливість просто кинути курити, навіщо переходити на електронні? Тому що там теж є токсини, до кінця не зрозуміло, яку шкоду для власного здоров'я ви можете зробити. Якраз коли ви курите електронні сигарети, до кінця ніхто не знає, які саме рідини там. І, звісно, краще кинути курити. Дякую. Лілія Олефір, виконавчий директор громадської організації «Життя», і Костянтин Красовський, завідувач сектором контролю над тютюном Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я України. Дякую вам за участь у програмі. У нашій щоденній рубриці «За кордон» сьогодні Амстердам і індійський Мумбаї. На цьому тижні амстердамці прийшли попрощатися зі своїм мером оплесками і словами подяки. У січні цього року у Еберхарда ван дер Лавана виявили рак легенів, але тоді він пообіцяв керувати Амстердамом, поки йому дозволятиме стан здоров'я. 19 вересня чоловік повідомив, що йде із посади, оскільки погано себе почуває. У прощальному листі містянам ван дер Лан визнав бути мером такого міста, він вважав за честь і попросив подбати спільноту про нього і про одне одного. А в Індії потяг проїхав на повній швидкості затопленою дощами станцією. Машиніст не пригальмував і людей, що стояли на пероні, обдало величезною хвилею води. Інцидент стався неподалік від Мумбаї. Така от історія. Ну а далі виставки, концерти, екскурсії. Ми пропонуємо вам добірку найцікавіших подій, які відбуватимуться у Києві завтра. Дивіться. Завтра дорослих та дітей запрошують повеселитись на гумор-фесті у парку Феофанія з 14 до 18 вечора. У програмі атракціони, творчі майстер-класи, розважальна програма із клоунами та ляльковий театр. Вартість 20 гривень, 5 гривень школярі та студенти, безкоштовно діти до 7 років та пенсіонери. На Хрещатику завтра з 12 до 17 триватиме еко-драйв-шоу – масове шоу електричного транспорту. У програмі встановлення рекорду України з найбільшої кількості електромобілів в одному місці. Шоу-програма, змагання, конкурси, експозиція і прокат персонального електротранспорту. У рамках п'ятого заключного етапу по шосейно-кільцевим перегонам пройдуть змагання для усіх охочих по мото-джимхані. Організатори нагадують, що це остання можливість у цьому сезоні взяти участь у змаганнях, які відбудуться у СК «Чайка» з 12 до 18 години. А на цю хвилину я з вами прощаюся. Дивіться «Київ Лайф» із наступного тижня. До зустрічі!